Влада запізнюється із прийняттям рішень. Згадайте, попереднє засідання парламенту було 31 березня. Наступний понеділок – це там 13 чи 14 квітня. Тобто в умовах, коли кожен день на вагу золота, тому що насправді карантин, він же не бореться з хворобою. Карантин – це лише можливість зупинити стрімке її розростання. І це можливість для того, щоб використати час, який ти отримуєш, для того, щоб мобілізувати медичну сферу, мобілізувати всі наявні ресурси для надання допомоги. Тому що медицина наша не готова. Якщо масова захворюваність, койок немає, апаратів вентиляції легень немає, захисних засобів для лікарів немає. І про це треба говорити чесно і відверто, а не обманювати українців. І тому це фактично 2 тижні втрачено. Вони повинні були негайно прийняти зміни до бюджету, і оті кошти на боротьбу з коронавірусом вже повинні працювати. А вони їх навіть ще не розглянули. При цьому виходить цей Разумков і щось там вигадує про те, що вони проводять консультації з іншими фракціями. Я хочу нагадати, «Слуга народу» має більшість в парламенті, 254 депутати. Вони сьогодні мають цю владу. Президент, уряд, парламентська більшість – все в руках «Слуги народу». Які їм треба консультації з іншими фракціями, щоб прийняти зміни до бюджету? І негайно виділити кошти для пенсіонерів, для лікарів, для оборони, забезпечення оборони країни. Це показує, що ця влада не дієздатна, вони просто імпотенти, які не здатні приймати швидкі, адекватні до вимог часу рішення. Кожен день, який ми втрачаємо, це впливатиме на зростання захворюваності, на смертність і на величезний рівень безробіття. І тому цей парламент, який не здатен приймати адекватні рішення, він просто не має права на існування. І нехай ні на кого не кивають. Вони хотіли владу, вони отримали абсолютну владу в Україні. Коли б у мене була абсолютна влада, я приймав би рішення за хвилини, а не по 2 тижні не можуть розглянути бюджет, тому що не дотирають свої хотілки, які б вони хотіли. Як от бути з тими тумбочками, так би мовити, звідки збираються взяти гроші, напрямки, в яких будуть скорочені видатки? Друже, Павло, на превеликий жаль, тумбочки в Україні немає. Українська економіка – це не Сполучені Штати, не Євросоюз, не Китай і не Японія. У нас немає тумбочки. Тумбочки у корупціонерах на офшорних рахунках, у таких як Герус, який знищив українську енергетику. Там у них в офшорах все нормально. І ті олігархи, які інтереси вони обслуговують. А в державному бюджету і в більшості українців, які сьогодні без роботи, без зарплати сидять вдома, у них тумбочки немає. Тому уряд що робить? Вони збільшують дефіцит бюджету. Дефіцит. От ви показуєте цифри на 20 мільярдів збільшується фінансування пенсійного фонду за рахунок дефіциту бюджету. Тобто набиратимуть нові запозичення під високі кредити, тому що під низькі процентні ставки ніхто сьогодні не дасть. Ринки надзвичайно несприятливі в сьогоднішній світовій кон'юнктурі. І тому під величезні проценти набиратимуть нові кредити для того, щоб залатати свій непрофесіоналізм, некомпетентність і дурість. Я хочу нагадати, кризи не було, пандемії не було, а економічна криза в Україну вже прийшла. Минулого року падіння промислового виробництва 10%, падіння ВВП 1,5%, 350 тисяч нових безробітних українців. Тому що Льоха Самокат, бивший прем'єр-міністр, і ця дебільна влада, яким по приколу захотілося покерувати країною, вони абсолютно ні на що не здатні. Ні коли в нормальних умовах, ні тим більше зараз в екстремальних умовах. Відосиками, які нам кожен день показують, медикам зарплату не заплатиш, засоби захисту не даси, які вони мародери за січень-лютий вивезли десятками мільйонів з України, а потім перед українцями показують, як вони посилають військовий літак у Китай за нашими ж масками, які перед цим вивезли і втридорога продали. А з України вивезли за копійки, щоб не платити митні платежі і податки до бюджету. Тому збільшують, на превеликий жаль, дефіцит бюджету, набирають нові запозичення і при цьому повністю знищують українську економіку. Боротьба за життя і здоров'я людей – це пріоритет, і це надзвичайно важливо. Але це не означає, що повинна бути вбита українська економіка. Карантин повинен бути розумний. І треба використовувати кожен день цього карантину, тому що він не може бути безкінечно. У людей немає запасу міцності, у людей немає заощаджень, у більшості громадян немає можливості місяць прожити на карантині.